Вітаємо на Інтері. Час новин на каналі, у студії Олексій Фадєєв. Так зване хлібне перемир'я, яке мало розпочатися в зоні АТО цими вихідними і тривати протягом збирання врожаю, так і не настало. Відносно тихо лише на південних рубежах, там одна ворожа провокація у Павлополі. Загалом за добу зафіксовано понад два десятки обстрілів з боку російських окупантів. На Донеччині левова частка атак противника припала на Авдіївський плацдарм. Там поранено одного українського силовика. Крім того, мінометний вогонь найманці вели у Троїцькому, із БМП били по Луганському та Зайцевому, у Верхньотурецькому працювали ворожі снайпери. Найскладніша обстановка на Луганському напрямку. Противник у п'яти різних місцях застосував міномети. Найпотужнішими мінометні обстріли сталися вчора ввечері у Щасті та Троїцькому. Там окупанти протягом однієї години випустили 29 та 86 мін відповідно. У Жовтому противник порушив режим тиші двічі. Під час другого обстрілу бойовики використовували міномет. Решта збройних інцидентів припала на Попаснянський район. Всі вони сталися ввечері. І саме у Попаснянському районі наші позиції під селищем Троїцьким окупанти вночі обстрілювали з великокаліберних мінометів. Удень атаки вщухають, хоча іноді противник відкриває провокативний вогонь з автоматів і активізуються ворожі снайпери. З передових опорних пунктів репортаж Геннадія Вівденка. Боєць Оксана – неформальний лідер вогневого опорника українських військ. Каже, у день ситуація дещо нагадує перемир'я. Іноді вони пострілюють з автоматів, щоб нарушити, щоб ми постріляли, а вони по нас. А так, тишина. Як хлопці кажуть, затишня перед бурею. А там хтось знає, що буде далі. Подивимося. Уночі цей район потрапив під жорсткий мінометний обстріл бойовиків. На передовій в окопах бронежилети не скидають, навіть незважаючи на денну спеку. Тут навкруги відкритий степ. З того боку за нашими хлопцями спостерігають висококваліфіковані ворожі снайпери. Вона може сьогодні бути спокійно, а завтра може бути загострена в будь-який момент. Так що противник теж готується, він вже не той. Російські війська, російські інструктори проводять з ними бойову підготовку, елементи. Так що вже важко сказати, там вже доволі підготовлені стоять над нами на тій стороні ворог. Сіпивши зуби, цей підрозділ поки що не відповідає на спроби ворогів розхитати ситуацію. Ми ж не можемо без приказу стріляти. Ні, вдруг мілкий калібр, ось летить пуля, то ми можемо відповідати. Надіємося на тишину. На інших ділянках під Світлодарськом за останню добу майже тихо. Ситуація в районі Світлодарської дуги дещо стабілізувалася. Противник вже не веде таких жорстких артилерійських обстрілів, лише провокативні. У бійців є можливість трошки відпочити. Цей боєць за ці крайні тижні не використовував свою зброю. А коли крайній раз в нього вели вогонь? Неділі півтори назад. Вона ще мосля. Геннадій Вівденко, Євген Пахальчук та Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Луганської та Донецької областей. Росія виступає агресором на сході України. Це є загальновідомим фактом. Про це на спільному з президентом України Петром Порошенком брифінгу у Парижі заявив президент Франції Еммануель Макрон. До преси лідери країн вийшли після спільних перемовин у французькій столиці. За словами президентів, більшу частину переговорів вони присвятили обговоренню ситуації на сході України та питанням протидії російській воєнній агресії. Більше про результати паризьких перемовин розкаже наш кореспондент Олексій Пшемиський. Він у столиці Франції. Зустріч на найвищому рівні. Замість запланованих 45 хвилин Еммануель Макрон та Петро Порошенко спілкувалися майже півтори години. Говорили про співпрацю у сфері енергетики та фінансовому секторі, залучення інвестицій. Новий лідер Франції похвалив українську владу за боротьбу з корупцією та проведення реформ протягом останніх трьох років. Та, звісно ж, головна тема візиту – війна на Донбасі. Позиція нового президента Франції щодо російської воєнної агресії непохильна. Треба розуміти, що агресія походить з Росії. Ми не визнаємо і ніколи не визнаємо незаконну анексію Криму. І знаємо, хто розв'язав війну. Ми повинні, попри все, дотримуватися досягнутих угод. Ситуацію, коли нічого не змінюється, а мирний процес заблокований, Франція не сприймає. Відвести важке озброєння, припинити вогонь та надати міжнародним спостерігачам доступ до усієї лінії кордону – це те, що має бути зроблено негайно, наголосив Макрон. Про це говоритимуть і на зустрічі у нормандському форматі, яка відбудеться вже наприкінці цього місяця або на початку липня.
Ми маємо запропонувати цілу серію нових умов в нормандському форматі, щоб знайти оптимальні конкретні рішення для виходу з кризи. Ми не хочемо, щоб ці дискусії виявилися безплідними. Я також виступаю за залучення ОБСЄ у ранзі нового учаснику цього процесу. Україна також підтримує залучення миротворчої озброєної місії ОБСЄ, наголосив український лідер. Петро Порошенко також зазначив, що Росія має негайно визволити усіх українських полонених. За словами лідера української держави, наразі на російській території перебуває 40 українських бранців, ще 128 на окупованих територіях. Головна вимога до Російської Федерації дуже проста. Заберіть своїх військових. Нам не потрібно багатогодинні переговори. Ми впевнені в тому, що повинні бути якісно підготовлені документи. І ці документи, схвалення яких має нарешті принести мир на багатостраждальну українську землю. Цей мир може виглядати в закінченні російської агресії. Після спілкування з Еммануелем Макроном Петро Порошенко вирушив до Сенату на зустріч із місцевими депутатами. У голови української держави також заплановано зустріч із прем'єр-міністром Франції Едуардом Філіпом. А ввечері Петро Порошенко покладе квіти до пам'ятника Анні Ярославні Київській, що похована неподалік Парижа. Із Парижу Олексій Пшемиський, Іван Єрмаков. Новини телеканал Інтер. Парламентська асамблея Ради Європи перебуває у центрі скандалу. Той спершу розгорівся, коли голова ПАРЄ Педро Аграмунд відвідав Сирію разом із депутатами Держдуми РФ. Новий імпульс історія отримала пізніше, коли стало зрозуміло, чиновник не збирається йти у відставку. На тепер Аграмунд уже вкотре порушує домовленості з політичними силами, але не може бути звільнений, адже шляхів для цього регламентом не передбачено. Подробиці історії розкаже Ірина Іванова. Епопея зі звільненням Педро Аграмунта триває вже третій місяць поспіль. Крісло захиталося під президентом ПАРЄ, коли він разом з кількома іншими представниками асамблеї відвідав Сирію у компанії депутатів Російської Держдуми. На весняній сесії делегати влаштували Аграмунту бойкот і вимагали його відставки. Очільник посади не зрікся, однак і на засіданнях перестав з'являтися. Не було його в залі сьогодні, у перший день роботи літньої сесії. Оголошую літню сесію парламентської асамблеї Ради Європи відкритою. Звільнити упертого керівника за процедурою депутати не можуть. У ПАРЄ наразі не існує для цього механізмів. Таких ситуацій за всю історію асамблеї не траплялося. Усе, що змогли, обмежили його повноваження і офіційно домовилися з Аграмунтом, що він сам піде з посади, адже втратив підтримку політичних сил. Проте у домовлений день відставки президент ПАРЄ не прийшов на засідання. Питання відставки Аграмунта – це питання здорового глузду та відповідальності. Наразі все залежить лише від нього – прислухатися до цих дебатів і зробити свій вибір. Я сподіваюся, що президент Аграмунт почує аргументи, які ми тут наводимо. У травні депутати уклали чергову угоду з непокірним очільником. Утім, він зрікся і цих домовленостей. У відставку йти не збирається. Так заявив Аграмунт напередодні своїм колегам з Європейської народної партії. Сьогодні її представники провели закрите засідання, де висловили недовіру делегатові. Сам президент ПАРЄ тепер уникає однопартійців і просто тікає від журналістів. Тепер у ПАРЄ працюють над змінами до регламенту, які б дозволили відправити у відставку очільника. Однак з їх допомогою покарати Аграмунта можна лише заднім числом, що викликає нові суперечки поміж депутатів різних політичних груп. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. Найбільший корабель військово-морських сил Британії виходить у море. Авіаносець Queen Elizabeth вартістю 3 мільярди фунтів уперше полишає свій порт у Шотландії, аби протягом 2 років брати участь у морських випробуваннях. Палуба авіаносця сягає розміром 3 футбольних полів. Після введення в експлуатацію екіпаж судна налічуватиме 1000 осіб, а на борту зможуть одночасно розміститися 40 літаків новітніх американських винищувачів-бомбардувальників F-35. Бойові тренування авіаносець розпочне в жовтні наступного року. Вони триватимуть поблизу східного узбережжя Сполучених Штатів. І про інші події дивіться далі у нашому огляді. У Лондоні на акції проти жорстоких дій поліції поранили 6 правоохоронців. 4 з них – у лікарні. Мітингарі вийшли на вулиці з вимогою покарати поліцейських, винних у смерті 25-річного чоловіка. За попередньою інформацією, смерть спричинила жорстоке поводження силовиків із затриманим. Демонстранти зібралися біля поліцейської дільниці «Форест Гейт» і витримали символічну хвилину мовчання, піднявши вгору кулаки.
До протестувальників вийшов начальник поліції Стретфорда, однак і його звинуватили у тому, що він покриває підлеглих. Після цього мітингарі підпалили сміттєві урни, почали кидати у правоохоронців каміння та цеглу. Поліція повідомляє про 4 затриманих. Автобус з дітьми потрапив у жахливу аварію в Аргентині. Щонайменше 13 людей загинули. Ще близько 30 дістали поранення, деякі з постраждалих у тяжкому стані. Автобус саме перевозив учнів танцювальної школи, коли зіштовхнувся з вантажівкою. Водій не впорався з керуванням і транспортний засіб перекинувся. Трагедія сталася неподалік міста Сан-Рафаель на заході країни. У Колумбії пішов під воду човен зі 150 туристами на борту. Чотирипалубне прогулянкове судно зазнало аварії на водосховищі Паньоль поблизу туристичного міста Гуатапе. У результаті загинуло 3 людини. 30 досі вважають зниклими безвісти. Рятувальна операція триває. До місця трагедії влада направила вертольоти. Пасажири, яким вдалося врятуватися, розповіли, що теплохід був перевантажений і ні у кого на борту не було рятувальних жилетів. Сталін став лідером симпатії росіян. Про це свідчать результати нового опитування. Соціологи поцікавилися думкою 1600 людей віком від 18 років у 137 населених пунктах усіх регіонів Росії. Радянський кривавий диктатор випередив лише Путіна. Росіяни поставили свого президента на друге місце серед видатних особистостей. Крім того, у першу п'ятірку улюбленців увійшли Володимир Ленін та Петро І. Оболонський районний суд Києва відклав слухання справи про державну зраду президента-втікача Віктора Януковича на 29 червня. Перше засідання по суті тривало не більше години. Прокурори хотіли побачити в залі суду підозрюваного, проте Янукович не з'явився. Тому сторона обвинувачення розпочала з клопотання про заочне засудження. Адвокати твердять, клопотання прокурорів завчасне, адже Янукович хоче свідчити через відеозв'язок. Та наполягають на зверненні суду до російського Мін'юсту по правову допомогу. Натомість судді вирішили, якщо підозрюваний удруге не братиме участь у засіданні, його судитимуть заочно. Нагадаю, колишнього президента звинувачують у державній зраді та пособництві у веденні воєнної агресії. Замість того, щоб приступити до розгляду справи, замість того, щоб з'ясовувати питання про виклик та допит свідків, представниками прокуратури відбулася спроба протягнути, скажімо так, своє бачення ситуації. Для прийняття рішення щодо здійснення спеціального судового провадження, тобто заочно, необхідно повторність нез'явлення самого обвинуваченого Януковича. Але сторона обвинувачення вважає, що повторність нез'явлення Януковича вже є. Більше 5 разів він викликався до слідчого під час здійснення досудового розслідування, а також більше 5 разів викликався саме Оболонським районним судом. Вбивство іноземця у Харкові вночі просто в середмісті. Невідомі вдарили ножем 23-річного студента з Марокко, майбутнього лікаря-стоматолога. Він із друзями відзначав свято Рамадану в одному з кафе. В компанії виник конфлікт із охоронцями закладу. Ну, а згодом до сварки долучилися інші відвідувачі. Один із них завдав хлопцеві поранення в стегно. Врятувати пораненого медикам не вдалося. Усі подробиці у Світлани Шекере. Студенти з Марокко відночі стоять біля райвідділку, дають свідчення. Розповідають, у 4 відпочивали у кафе в центрі міста. Гуртом вийшли на вулицю, коли підійшов їхній друг Мухамед. Розмовляли. Випадково розбили склянку, яку винесли з кафе. Охорони почали ругати на ребят, тому що вони розбили стакан і сказали йому, ось стоїть 300 гривень. Охорони, мабуть, щось крикнули на Сіму, а, ну, гордість йому сказали, не за так говорити, отак, отак. А ребята йшли. Перший друг, вот, який там стоїть, він йому били, 2 починали його бити. На той час з клубу вийшли 3 інших відвідувачів. І саме вони, стверджують охоронці кафе, вдарили ножем Мухамеда. Вони були доволі випивши. Один із них взагалі в їхню сторону дуже агресивно виражався. Тобто вони гнали його, він убігав від них. Я хотів його зупинити, але він оббіжав мене, пробіжав ще буквально 10 метрів. Остановился, посмотрел на себя и упал. На місце події викликали патрульних і швидку, та врятувати життя Мухамеду не змогли.
За кілька кілометрів від місця конфлікту патрульні побачили двох чоловіків, схожих на підозрюваних. Побачивши патрульний привоз, ці двоє чоловіків злякалися і побігли. Одного із чоловіків патрульні наздогнали і запросили до київського відділу поліції. Наразі затриманий проходить у справі як свідок. Відкрите уголовне производство по частині 1 статті 115 «Умишлене убійство». Зараз працюють зі свідителями. Тобто говорити про те, що це підозрюваємо або ще хтось, говорити ще рано. Іноземні студенти налякані. Дуже спугані. Я не знаю, може взагалі, в наступному році, може взагалі не приїжджаю сюди більше. Зразу нож. Ну, що це, ми в джунглі, або я не маю поняття. Ми в нормальна цивілізація країна. Про загибель 23-річного Мухаммеда вже повідомили в дипломатичні органи. А студенти з 4000-ної марокканської громади у Харкові кажуть, будуть стежити, щоб убивць знайшли і покарали. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер», Харків. Історичний центр Івано-Франківська поволі втрачає своє звичне обличчя. Переважна частина будівель старовинного міста – пам'ятки архітектури. Однак високий статус не вберігає споруди від дії часу і людської недбалості. Через що і через кого руйнується старий Станіслав, з'ясовували наші журналісти. У Івано-Франківську майже 600 пам'яток архітектури. Більшість місцевого значення, а 5 – з національним статусом. Та ось, як сьогодні виглядає одна із них. Ці руїни – корпус колишнього Івано-Франківського пивзаводу. У місті це одна із найстаріших будівель, якій майже 300 років. За документами, реставрацію тут мали розпочати ще у 90-х. Час плине, реставрувати так і не почали. Без огляду на закон було роздано там земля, окремі споруди, воно все зменшувалося, зменшувалося. Ці свавільні і хаотичні будівлі навколо, вони знищили культурний шар, залишки археологічні, там були каземати, підземні ходи. Навесні будівлю хотіли знести, та втрутилися місцеві активісти. Будівельні роботи припинились, але чи надовго? Кран досі тут. Ну, то, що вони ту шкатурку, що побивали, що думали, що тут валити, прийшли, щось там писали на них, ну, так, аж прокуратури, і вони залишили. А ось цей історичний будинок, точніше те, що від нього залишилося, розташований у самому центрі Івано-Франківська, біля міської ратуші. Вид зсередини – таке собі будівельне звалище, вцілів лише фасад. До речі, поруч колись був такий самий будинок, тепер на його місці – торговельний центр. З усієї кількості пам'яток архітектури, що у Івано-Франківську, близько 30% у такому ж занедбаному стані. А працівники відділу охорони культурної спадщини тільки розводять руками та відхрещуються від відповідальності. Кажуть, багато об'єктів, такі як розвалений пивзавод, нині у приватній власності. Та механізми впливу на власників у них обмежені. Функції дуже обмежені. І дуже законодавець, власне, так відготував це законодавство, що воно, направду, дуже беззубе. І дуже довгоходове, щоб вжити заходів. А наші забудівники, наші власники дуже в цьому плані вже стали начитаними. І вони дуже чітко цим користуються. Віддаючи ту чи іншу пам'ятку у приватні руки, з власником укладають охоронний договір. Можливості його розірвати практично немає, але... Найбільше, що загрожує так званому інвестору за зруйновану архітектурну цінність – це штраф. Щоправда, за останні роки нікого так і не оштрафували. Олександр Васильченко, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Далі у випуску знову прохання про допомогу. Кілька місяців тому Богданові Шеренку видалили пухлину головного мозку, але тепер потрібна реабілітація. Дитина не може сидіти, ходити чи розмовляти. Взяти хлопчика на лікування погодився реабілітаційний центр в Іспанії, але необхідні для цього 40 тисяч євро – захмарна сума для родини. Тож просять допомоги в небайдужих. На цьому відео 4-річний Богданчик радіє життю, стрибає та поводиться як звичайна дитина. Батьки кажуть, так, стрибати він міг безупинно, і встежити за ним було майже неможливо. Принаймні, так було. 4 місяці тому він захворів на грип, і після цього життя хлопчика кардинально змінилося. Ми пролікувалися, приїхали додому, а десь через 4 дні почала боліти голова.
Одні сутки, другі. Шаткість ходи, асиметрія невеличка на лиці була. І невролог сказав, що без МРТ ми не зможемо нічого дізнатися. МРТ показало пухлину на стовбурі головного мозку. Отже, необхідна операція. Однак дістатися до вражної ділянки було вкрай складно. І хоча новоутворення видалили, наслідків тяжкої операції уникнути не вдалося. Богданчик не сидить, не тримає голову, він не розмовляє. Він дихає, він нас чує, але ми не знаємо, що він бачить, тому що пухлина була десь в районі зорових нервів, і ось одне око він відкриває. Лікарі кажуть, шанси на одужання у Богдана високі, однак потрібна спеціальна реабілітація. Після операційного періоду очікувано стан був важкий. На щастя, вдалося нам подолати більшу частину, скажімо, негараздів. Теперішній час стає питання проведення заходів реабілітаційного плану з досить благоприємним прогнозом. Ми сподіваємося на повне відновлення функцій там протягом найближчого року. І очікуємо, що Богданчик до нас прийде своїми ножками. Зараз Лілія разом із сином живуть у лікарні. Вона постійно намагається достукатися до нього, розмовляє з ним та читає книжки. Якось вранці ABC запросили в двір кого? Вже за тиждень родина має вирушити до Іспанії. Там у реабілітаційному центрі обіцяють повернути хлопчика до нормального життя. Для цього потрібно майже 40 тисяч євро, проте поки що батьки зібрали лише третину необхідної суми. Він у нас дуже сильний хлопчик, і ми віримо, що в нього буде все добре, він буде ходити, розмовляти, посміхтатися, як раніше. І ми дуже хочемо, щоб небайдужі люди допомогли нам. Магда Кривяс, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал Інтер. Допомогти маленькому Богданові можете і ви. Усі реквізити батьків зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти в будь-який момент на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Продовжуємо випуск. Майже 1000 військовослужбовців сьогодні повернулися з фронту до Чернівців. Героїв зустріли родичі, волонтери, прийшли просто небайдужі містяни. Церемонія зустрічі була емоційною, але після її закінчення колишнім бійцям доведеться знову інтегруватися в суспільство, яке вони захищали. Чи готові в області допомагати такій кількості бійців повернутися до мирного життя? Тему продовжать наші кореспонденти. До зустрічі з героями чернівчани готувалися заздалегідь. Волонтери пакували гостинці, солодощі, мінеральну воду та випічку. Їх передали місцеві підприємці. І ось довгоочікувана зустріч. Всі збираються у військовій частині, разом моляться, покладають квіти у пам'ять про загиблих героїв. Їх майже 1000. Військовослужбовці боронили незалежність України на Донбасі близько року. Зараз на усіх чекає довгоочікувана відпустка. Вони повернулися після виконання завдання. Зараз будуть заходи проведені реабілітації. Кому положено піти відпустку, піде відпустку. Буде проведено відновлення техніки. Родичі не приховують сліз. Поряд з героями тішаться волонтери. Саме вони увесь цей рік допомагали фронтовикам харчами, одягом, а іноді й необхідним спорядженням. Сьогодні ніби так святково хлопці повернулися, а з іншої сторони війна не закінчується. І я особисто якось дуже збентежена з цього приводу, тому що так не має бути. Волонтери зізнаються, мріють про реабілітаційний центр для військових, адже прибулі з фронту потребують не лише фізичного, а й психологічного відновлення. На сьогоднішній день у нас в Чернівцях немає комплексних програм реабілітації. Взагалі немає в нашій області. Є хтось може відправити в санаторій якийсь, але це йде через госпіталі, це йде дуже повільно, дуже з великими, як кажуть, потугами для родичів і для нас. Чиновники тим часом звітують, гроші на реабілітацію є. У березні область отримала 500 000 гривень на санаторно-курортне лікування фронтовиків. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. У Запоріжжі врятували коня, який впав у яму. Тварина провалилася у 3-метровий рів на пасовищі. Вибратися звідти самотужки не могла, тож коли господар дізнався про інцидент, викликав на місце рятувальників. Тим знадобилося кілька годин, аби розкопати яму, розширити її, а вже потім за допомогою альпіністського спорядження витягти коня з пастки.
Раз! Держи! Триметрова акула зчинила переполох серед відпочивальників на одному з пляжів Майорки. Хижачка наблизилася в притул до берега. Десятки людей у паніці повибігали з води, пляж евакуювали. Рятувальники витягли акулу на берег, і в рибини виявили серйозну травму голови від удару гарпуном. Саме тому вона і припливла на мілину. Акулу забрали працівники місцевого океанаріуму, аби вилікувати. В Ірландії телеведучого здуло вітром у прямому ефірі. Кур'йоз стався на ранковій програмі. Дерік Хартіган саме розповідав глядачам про погоду, коли сильний порив вітру буквально виніс його з кадру. За кілька секунд Дерік зумів повернутися, однак його парасолька виявилася зламаною. Ведучі ранкового шоу ледь стримували сміх, а відеоролик кумедної події Хартіган виклав на своєму ютуб-каналі з підписом «Матінка природа знову перемогла». І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й годині. Не пропустіть його. Ну, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.